повірити в свої сили і втілити мрію в життя. Амбасадори фонду Рінат Ахметова, телеведучі каналу «Україна» вирушили в інтернати Донецької області, щоб допомогти хлопчикам і дівчаткам відкрити в собі надзвичайні здібності. Як особисті зустрічі змінюють дитячі долі? Дивіться далі. Суперсила! Діти вірять, що суперсила творить дива. Здавалося, ось одне з них – склянка з водою – лишається повною. Учасникам розкривають секрет – вода не виливається завдяки відцентровій силі. І найчастіше – чудес без здань не буває, пояснює вихованцям центру «Смарагдове місто» телеведуча Марина Кухар. Телезірка допомагає дітям розкрити надзвичайні можливості. У цій справі знадобляться костюми супергероїв. Вау! Щоб утілити мрію в життя, треба також багато працювати і наполегливо йти до мети. Напишіть свою мечту. Первым пунктом – мечта, а потом под этим пунктом мы пишем план, что мы делаем для своей мечты. Для більшості учасників головна мета – омріяна професія. Тут майбутні вчителі, науковці, спортсмени. Андрій зробив вибір ще 10 років тому. Усе вирішилося після несподіваної зустрічі. Лет 10 назад, по-моєму, в дитячому домі. Помню, приїжджав Рінат Ахметов, подарки дарили нам, мечі разом. Після тієї зустрічі я якраз пішов в перший клас. І от в першому класі почав займатися футболом. Сьогодні Андрій знову став учасником акції «Рінат Ахметов дітям». Автограф він мені ставив, Рінат Ахметов. Уже 18 років Рінат Ахметов вітає дітей з новорічними святами. До традиції особистих привітань приєдналися телеведучі каналу «Україна». 5 амбасадорів приїхали в 9 інтернатних учреждень Донецької області. Ми впевнені, що благодаря цій акції діти поймуть, що в них є суперсила і розкриють свої суперспособності. Зустріч із посланцями може стати доленосною, адже кожна дитина від народження має суперсилу. Головне – вчасно розкрити потенціал. Ми дуже давно співробітничаємо з фондом Рената Ахметова і відчуваємо їх турботу. Нашим дітям дуже приємно поспілкуватися із зірками телеекрану. Так, вони надихнули дітей на нові досягнення. Я супергерой, у мене є суперсила, і у мене все вийде. Тільки за останні 4 роки дарунки від Ріната Ахметова отримало понад 600 тисяч дітей. Цього разу в акції взяли участь близько 100 тисяч хлопчиків і дівчаток. Я добрий чоловік, який всім допомагає. Рінат Ахметов, спасибо, що ви допомагаєте всім нам. Ви хороший чоловік, і ми віримо в вас завжди. Оксана Корчума, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, інформаційна програма «Дзеркало».